Станом на 1 липня будівельні роботи у відділенні екстреної медичної допомоги завершені. Прокладені комунікації, придбане і встановлене медичне обладнання, меблі для пацієнтів та персоналу. Нині триває юридичне оформлення документів, необхідних для відкриття реконструйованого відділення. Пацієнтів тут обслуговуватимуть 30 фахівців, повідомив директор обласної клінічної лікарні Ігор Шишка. У нас приймальне відділення поєднано з загальною реанімацією. Ми не будемо втрачати дорогоцінний час на надання безпосередньо інтенсивної допомоги. Щодо медичного обладнання? Ми повністю оснащені всім необхідним, воно вже інстальоване безпосередньо на всі консолі, біля там робочих місць, біля кроватів. Ми також маємо сучасний рентген і наразі очікуємо від Міністерства охорони здоров'я ще таке тяжке, важке медичне обладнання, як ангіограф та магніторезонансний томограф. Навесні у графіку ремонту стався збій. Через необхідність коригування інженерно-технічних рішень, пов'язаних із доправленням до відділення кисню, електроенергії, створення систем вентиляції, протипожежної сигналізації, відеоспостереження. Нині темп реконструкції відновили, каже Ігор Шишка. У медсестри срабатила ідея. Так, закупили кожній медсестрі таку, щоб вони бачили, тому що інтенсивна робота, вона не завжди дозволяє сфокусуватися на комусь одному, тому це таке допоміжне обладнання ми закупили для того, щоб вони могли. А тут умови. Що з вентиляцією? Тут точно вентиляція. Не буду приховувати, що минулого разу була певна критика з моєї сторони. Сьогодні радий переконатися, що виправлені недоліки і темпи, і динаміка взяті були достойні. Дякую за роботу. У нас вже 52% виконання реалізації програми в цьому році. Нагадую, що сьогодні ми підбиваємо підсумки першого півріччя, яке сьогодні якраз можемо констатувати. Тому з такими темпами впевнений, що облдержадміністрація впорається з плановими показниками. Нагадаємо, реконструкцію відділення екстреної медичної допомоги у Запорізькій обласній лікарні розпочали восени 2020 року. Об'єкт належить до національної програми «Велике будівництво». Вартість робіт – понад 29,5 мільйонів гривень, з яких 17 мільйонів виділили з обласного бюджету. Також у лікарні триває термомодернізація головного корпусу. До 130 мільйонів гривень, що загалом планували витратити на реконструкцію лікарні, депутати облради додали ще 60 мільйонів гривень державної субвенції. Таке рішення ухвалили на сесії 24 червня. Загалом у Запорізькій області за єдиним зразком реконструюватимуть 9 приймальних відділень опорних лікувальних закладів. У Запоріжжі, крім обласної, у 5-й та 9-й міських лікарнях. Ольга Ларіонова, Владислав Каящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.